Отже, друзі, вибачаюсь за довгу відсутність. Так, зараз це налагодиться. Був дуже зайнятий. Ви повинні зрозуміти мене правильно. Так, де тут мені? Десь прилаштуватися. Поки ще спека не почалася. Така дуже сильна. Зараз прибираюся. Ну, я всіх вітаю. Зараз трошечки ви зберетеся. Зв'язок вроді нормальний. Небо дуже яскраве, синє, аризонське небо. Я сподіваюся, що ви мене зрозумієте, я не міг виходити в етер, я був дуже зайнятий, тому що нарешті ми, як це сказати, з'єдналися. Моя наречена, я, донька, і я повинен вирушати на роботу через декілька днів, і я повинен був впевнитися в тому, що вони без мене зможуть тут все зробити, що треба. Зрозумійте, друга країна, друга мова, все по-іншому. Треба було розташувати людей. Навіть закупити якісь харчів на 2 тижні, поки мене не буде. Тому я був дуже сильно зайнятий. У нас ще не закінчилось всі ці, якби, питання. І ну, вже треба виходити було в ЕТР. О, тут об'єктив, не туди дивлюсь, вибачаюсь. Я хотів сказати вам пару слів. Ну, по-перше, цікаво бачити, як багато людей здатні самоорганізуватися, і багато людей не здатні самоорганізуватися. Це насамперед пов'язано з тим, що хто на що вчився, як то кажуть, да? От тут травичка, зараз я тут десь прилаштуюся. Бо тут поки що біля басейну все прибирають, куди я збирався. Зручно вмоститися. От. От такі справи. От так видно? Видно. Пальми видно. Ой, пальми видно. Все видно. От. Ну, що я можу сказати? Хто на що вчився? Привчали вас, усіх, практично безвиключно. По-перше, неправильно розставляти пріоритети. Перше, до чого багатьох з вас привчали, це привчали до, от зараз навіть дивлячись на двох людей, там 12 років і постарше, як вони, скажімо так, адаптуються і вписуються в це життя сучасного суспільства, от я бачу, де стоїть на першому місці одне, а на другому зовсім друге. Так і у вас. У багатьох у вас стоїть на першому місці якась гординя незрозуміла. Абсолютно незрозуміла. Багато з вас вважає, що на вас хтось створює напад. І починає або захищатися, або нападати у відповідь. Це неправильна розстановка пріоритетів. Правильна розстановка пріоритетів – це ми повинні, зобов'язані одне з іншим співпрацювати –
для того, щоб перемогти людей, в яких набагато більше ресурсів, наприклад, матеріальних. У нас немає матеріальних ресурсів, ми всі прості люди, більшість з нас, і ми не стали достатньо потужною силою, щоб, наприклад, якийсь бізнес, який може інвестувати в своє більш захищене майбутнє, в нас він інвестував. Бізнес, і це насамперед український, він поки що виживає, як може, а ви знаєте, як вони можуть. Да? Туди занесли, там відкатик, там криша, там якийсь протекціонізм, там знайомі. Поки що бізнес в Україні виживає так, і то саме тому цей бізнес також вимушений порушати закон, для того, щоб були гроші на те, щоб вижити. Так, що це навколо мене почало вже літати? Тут. Переплутало мене з квіткою якоюсь червоною. Ну-ка, вали. От. Розумієте? Далі. Нам, щоб їх перемогти, ми можемо їх перемогти лише... Так. Знаходитися тут вже неможливо. Йдемо далі. Ми їх можемо перемогти лише тим, що ми сконцентруємо свою енергію, свій, як би мовити, ентузіазм, хоча я не дуже великий прихильник ентузіазму, проти них. Тоді ми можемо щось зробити, бо у нас є дуже серйозний союзник. Наш союзник – це їх страх. Ці люди, більшість цих людей, вони знають, що вони зробили. Вони знають, що вони натворили. Вони в душі, бо в душі у кожної людини, навіть у самого мерзотника, злочинця, завжди є якийсь такий те чисте, що було з дитинства. Кожна людина знає, що вона робила неправильно. І вони це знають, і вони бояться. Вони дуже сильно бояться. Ну, на жаль, Україна всі ці роки, ці два десятиріччя, це була філіал імперії, імперії кривди, як це колись сказав Рональд Рейган. Ну, я це не розділяю, як і багато інших людей прийшли до висновку, що це насамперед була імперія брехні, Радянський Союз. І нащадком цієї імперії стала Росія. І Україна була, як це сказати, достойним, да? Достойним філіалом цієї імперії. Брехня в Україні на даний момент часу сягнула розмірів, які не те, що можна порівняти з Росією, а в деяких випадках цинізм, я думаю, навіть зашкалює. Тому що в Росії начебто все зрозуміло. Да? В Росії ці люди, цей етнос, вони ще з часів Івана Грозного, вони звикли віддавати свої свободи в обмін на так звану безпеку від чогось. Да? І тому вони дуже полюбляють, щоб був цар якийсь, був якийсь верховний там правитель. І в такому сенсі. В Україні ж йдуть паралельно декілька напрямків. І цар є і повинен бути для частини населення, для другої частини населення щось інше, для когось там ще щось. І оце все воно виходить. Так, ця муха мене вже задовбала. Звідки вона полетіла? А. І все це є фундацією для дуже великої конкурентної політичної боротьби. І в цій політичній боротьбі для цих людей нема нічого святого. Якщо ви мені не вірите, спитайте Юлію Володимирову Тимошенко. І не в сенсі, що Юлія Володимирова Тимошенко є якоюсь поганою людиною. Ні. Спитайте відносно того, скільки людей з її партії, людей, які вона до себе наблизила, людей з кар'єри політичної, котрих вона якби сприяла, скільки цих людей зрадило партію, зрадило її, зрадило якийсь там політичну платформу партії і швидко перебігло при першій же можливості в якусь другу партію, аби по цим щабелям лізти наверх. Лізти наверх, не зважаючи ні на що. Ці люди, всі ці партії,
Всі ці, скажімо так, напрямки, вони мають один величезний недолік. І цей недолік є нашим союзником. І цей недолік є якби другим союзником і другим недоліком. Перший недолік, ви пам'ятаєте, це страх. Тобто, коли прийдуть безстрашні люди, навіть коли в них немає матеріальних переваг, ці безстрашні люди вже мають, як це сказати, advantage, преимущество, забув слово, ну ви зрозуміли зміст, да? Ці люди мають перевагу. Безстрашні люди над цими сикунами мають перевагу. Це перше. Друга перевага. Чесні люди будуть мати перевагу над цим. Чому? Тому що вся ця система, вона настільки прогнила, вона настільки в своїй еволюції сама себе довела до такого тупіку, що там цей цинізм і брехня – це просто стандарт поведінки. Цинізм і брехня. Вийти на телевізор, сказати одне. Буквально може через місяць прийти і сказати абсолютно протилежне. Лише тому, що кон'юнктура політична змінилася, да? Або замовлення змінилося, або хазяїн сказав зробити по-іншому, чи ще щось таке. Ви все це бачите, ви все це розумієте. Я кажу зараз не про тактику, я кажу про стратегію. Тобто рух, політичний рух, громадський рух, явище в Україні, яке стане чистим джерелом, має величезні переваги. Проблема в іншому. Проблема в тому, що це чисте джерело повинно стати потім струмочком спочатку, да? Потім стати річкою і потім перетворитися в океан. Море в океан. Це дуже важко зробити з людьми, які думають, що можна бути частиною чогось чесного та чистого і при цьому якби використовувати методи та засіб життя, засіб розвитку своєї політичної кар'єри, наприклад, такий же самий, як політичні супротивники. Да? Тобто десь брехати, десь там використати знайомого, десь ще щось. Ви розумієте, про що я кажу? Оце люди, багато людей не розуміють. Багато людей, чому у вас зніг на голову? Тому що вас, як і білорусів, як і росіян, завжди привчали, що спочатку йде держава, спочатку йде цар, а от як цар зробить, отак вже все буде іншим. І вас на рівні немовлят ще цьому привчали і привчили. Насправді, держава, суспільство складається з окремих ячеєк. Такою ячейкою може бути сім'я, наприклад, да? От чого я зараз такий зайнятий був, бо сім'я – це дуже важливо правильно розбудувати, побудувати, одразу правильно все це поставити. Наприклад, такою ячейкою є окрема людина в суспільстві. І чистота суспільства складається з чистоти окремих членів, окремих ячеек цього суспільства. І чистота руху складається саме з цього. Тому я вам пояснюю стратегію. Сміливі і чесні люди. Чесні. Чесні – це треба тренуватися, бо ви не звикли. Спробуйте, я сказав, прожити день без брехні. Спробуйте нікому не брехати. Своїм дітям, своїм знайомим, людям, з якими ви спілкуєтесь. Ні за яких обставин. Ні за яких обставин ніколи не брехати. Що це означає? Це означає, що ви, багато з вас, вважають себе чесними людьми. Але при цьому ви здатні збрехати, бо ви вважаєте, що мета цієї брехні є благородною. Немає благородної мети ніякої брехні. Забудьте про ці подвійні стандарти. Немає, повторюю, ніякої благородної мети брехати дитині, брехати сусіду, брехати знайомому, не ділитися своїм горем, наприклад, тримати в собі, з цього робити якусь гординю чи якусь там, я не знаю, що це круто. Ні, це не круто, це дурість. Це дурість, це людей заплутає, люди не розуміють, що відбувається. Люди можуть зробити неправильні висновки, потім починаються взаємні образи, потім починається щось набагато гірше, ніж могло бути з самого початку. Розумієте? От і все. Нічого не придумайте. Навчіться бути чесними. Чесними перед собою, чесними перед іншими. Навчіться бути сміливими. Із всіх сміливих і чесних людей складається політичний рух, який буде головною загрозою для всієї цієї імперії брехні, яка зараз існує в Україні. Ці люди всі брехуни, вони всі пристосуванці, вони нелюді, вони жорстокі, вони будуть вбивати, вони будуть вкрадати людей, да, гвалтувати,
тортури будуть робити. Вони будуть робити все, бо вони цю лінію переступили вже багато разів. Вони збрехали, вони вже когось зрадили, щоб там дійти до того верху. В цій системі брехні вони вже 10 разів зрадили, 10 разів збрехали, а може сотні, а може ще більше. Розумієте? Це цинічні, пусті люди. І їх перемогти можуть тільки чесні, згуртовані. А для того, щоб стати згуртованими, а от з гуртом у нас проблема, да? Поки я був зайнятий, мені зараз всі кажуть, що пересварилися усі. Да? Чому? Тому що, по-перше, треба бути чесним перед собою, перед людьми. По-друге, треба правильно розставляти пріоритети. Для когось сварка – це засіб доказати, що ви краще за інших. Ні, ви не краще за інших. Треба заспокоїтися і нікому нічого не доказувати. Ніхто не краще за мене, а я не краще ні за кого за вас. Ми всі однакові абсолютно. Це треба зрозуміти і цим треба керуватися. Перестаньте постійно розбиратися між собою. Ваші розбори, ну тут просто те, що відбувається, от я все, що відбувається там в групах, в чатах, на сторінках в Фейсбуці, це просто такий живий матеріал для студентів коледжів, які вивчають психологію. Комплексів стільки, от видно по людині, скільки комплексів меншовартності. І людина вже не чує, що їй кажуть про справу, людина вже не чує, що їй кажуть, що треба те щось робити, а людина починає щось там доказувати, що він не такий, як він думає, що про нього думають. Розумієте? Всі ваші розборки – це комплекс меншовартності. Нема то цього взагалі. От зараз приїхали до мене, да? І от я дивлюся, як людина міняється, вона ходить і пальцем показує. Покажу вам. Воно стоїть і пальцем тільки що показував на інвалідське місце. І що це $500 штраф, якщо хтось запаркується там. Ну, не інвалід. Оце... По-перше, треба розуміти і не робити себе, що ви все вже знаєте, ви вже все вмієте. Ви ще нічого не вмієте і не знаєте в порівнянні з розвинутим суспільством, ви просто ще як немовлятка. Оце треба розуміти і в цьому нічого страшного нема. Бо у немовлятки є своя якби перевага теж. Пам'ятаєте, я казав, в кожній військовій диспозиції, саме навіть безнадійній, є якісь плюси. Плюс немовлятки в тому, що в нього попереду все життя. Тому не треба цього боятися, все нормально. Попереду дуже цікаве, да? Життя, розвиток і все інше. От. І треба перестати сваритися, це перше. І ніяких розборів не вести. І не треба там, хто що повинен робити, хто що повинен... Висовуйте себе на посади якісь, да? На якісь позиції. В нас же немає ніякої зараз системи, що це хтось тобі зарплату за це дасть, чи якісь там бенефіти буквально зараз отримуєш, чи ще щось. Цього ж нічого немає. Це все, хто що може, гуртом отак ми все це скидуємося, да? Хто свій час, хто свої гроші, хто що, хто свої там знання, таланти, і це ми все робимо. Далі. Проблема з одним з конгресменів відносно, начебто шахрайство, начебто людина вкрала там боєкомплект ще в 2014 році в батальйоні «Айдар». Я, чесно кажучи, не хочу навіть коментувати. Я вважаю, що люди повинні розбиратися абсолютно самі. Це повинно бути nobody's business, нікого це не повинно цікавити абсолютно. Хто там був поруч з ним, хто був свідком того, що це сталося, ці люди і мають право там, з'ясовувати свої відносини. І я рекомендую більш нікому якби в це не лізти. Це перше. І друге, що я хотів адресувати, Сергія Тімов, який, я так розумію, образився за те, що по мовному питанню, що він російською мовою робить свої стріми. Може його хтось образив, може ще щось. Слухайте, мова, вона не має першого значення. Вона має значення, я завжди це казав. Но першого значення вона не має. Мова не повинна бути фактором
вирішення того, чи ти борешся за нову світлу, чесну, чесну Україну, чи ти захищаєш територіальну цілісність України, зброю в руках, чи ні. Мова на це впливати не повинна. Я російськомовний українець. Багато російськомовних українців, які мешкали в містах, і в містах розмовляли всі російську мову, якщо ви пам'ятаєте, а в селах – українську. Нічого страшного в цьому немає, особливо, коли людина навіть може і вміє використовувати українську мову, але це вибір кожної людини. Це не повинен хтось змушувати, примушувати, да, чи щось робити. Це людина повинна до цього дійти сама, і тоді це буде щиро, а не з-під палки. І от поки я про це розказував, я отут гуляв і про Сергія Кимова спам'ятав. І ось я знайшов, ось от, дивіться, що лежить у траві. От Бог прислав, да, дивіться. Дивись, що я знайшов. Ти в мурахи залізла? Ага, у нас аварія, дивіться, мурахи. Хтось потрапив. Кусають? Збивай їх скоріш. Полізла в траву і залізла в мурахи прямо. Ну таке буває. От бачите, який жовто-блакитний. Як же нація і культура? А ніхто ж не забороняє нації і культури. Вам же ж ніхто не забороняється. І я знаю, що повністю українську мову знищували, да, як це сказати, затискали. Статистика по школам страшна, особливо на сході України. Також намагались навіть в Західній Україні. Да. Ну так і що? Так це ж від нас залежить. Чого піднімати гвалт? Якою мовою я з вами зараз спілкуюсь? Я російськомовний українець. Якою мовою я з вами зараз спілкуюсь? От і все. Спілкуйтеся цією мовою своїм прикладом. Прикладом робіть різницю. А не тим, що от шикуюсь, струнко, да? І всі ці діла радянські. Або німецькі, або які вони. Спокійно своїм прикладом робіть і скажіть. Я... Ось правильно, знак. Оце... От... Паузу, в мене така, я почав про Сергія казати, да, і пауза така. От дивлюсь, і лежить такий, хтось, дитина якась гралась тут чи хто, маленький такий м'ячик. І він такого кольору, я дивлюсь і очам своїм не вірю. Розумієте? От і все. Не треба і замови, треба робити так, щоб людина хотіла розмовляти українською мовою, щоб вона відчувала, що українська мова – це престиж. Що українська мова – це шляхетність, що українська мова – це переход з російської мови в українську, це переход з світу брехні, постійної брехні, да, новинах, там, всіх посиланнях інтернетних, оце все, в світ чесних людей. А коли людина, в неї буде асоціюватися саме з цим, ви побачите, скільки мешканців України почне розмовляти українською мовою. А воно не асоціюється. У багатьох людей воно ні з чим не асоціюється. Він каже, ну і що? Ну і що? Я українець, я люблю Україну. І це моє діло, яким язиком говорить. Мені так удобно. І взагалі, скільки людей, які говорять українським язиком, скільки із них лжецов, да, убійць і преступників, і все таке. Розумієте? Треба зробити так, і це кожен з нас повинен робити сам. І все буде нормально. Ну це да, це м'ячик, я сам в шоці, да? Якийсь такий, ну, це не гольф, він ще менше. Він якийсь такий дитячий, якась іграшка була. Так, моя родина хоче з тобою познайомитися. Ти запрошення в гості приймаєш чи ні? Я приймаю запрошення в гості, але залежить від того, де ви знаходитеся, можна зустрітися і познайомитися. Такий от в мене етер, якби, не запланований, не офіційний. Просто хочу вам всім сказати велике дякую за те, що ви за цей час працюєте, розробляєте все, що треба.
гуртуєтесь, якась вже газета з'явилася, я знаю, вже роблять набір, будуть друкувати. Велика кількість груп з'явилася, ідеї конгресу розповсюджуються. Повторюю, конгрес, він, як це сказати, це не є якоюсь політичною організацією. Конгрес, він пройшов, і він закінчився, да? І попереду буде зовсім інший конгрес. Но конгрес – це явище, яке тримає двері відкритими для будь-яких політичних, насамперед, партій, рухів, окремих громадян, ГОшок, спілок, там як люди гуртувалися, розумієте, в кого як получилося, для тих, хто хоче бути частиною чесного суспільства. А чесне суспільство, воно складається з чесних нас. Треба бути самому чесним, треба бути себе спитати, чи я зможу бути чесним, чи зможу я відсторонитися від розборок з якимсь там опонентом, з яким в мене вже там 2 чи 3 роки йдуть ці розборки, да? Чи зможу я поставити правильно пріоритети? Чи зможу я своє відсунути у сторону заради загальної справи? Тоді будь ласка. Тоді будь ласка. А всі ці імперія брехні, да? Ви ж всі вже ознайомилися, да? Який там нелегітимний конгрес, не зрозуміло, хто зібрався, да? Взагалі за закритими дверями і все це. Ви ж бачите ці подихи вмираючої імперії. Бо вона вмре, вона повалиться, бо вона не здатна вижити в сучасному світі. Україна, українська політична система – це такий архаїзм. Ви ж розумієте, люди приїжджають з нормальних суспільств, кажуть, у вас візантійщина яка, у вас як потрапляєш на 5-100 річ назад, розумієте? І це поки що тримається, але вони вже дограбували, там вже нема що грабувати. Там вже нема що грабувати. От. І ми це переможемо. Але починати треба з себе і... Всі ці розборки, лайки. Якщо критикуєте, це ж прості правила. Якщо критикуєте, пропонуйте щось краще. Нема що запропонувати, ну не критикуйте, стримайтесь. Стримайтесь. Ну не треба себе робити спеціалістів і критики. Значить, ніякі ви не критики. Бо критикувати може людина, в якої є кваліфікація. Людина, в якої є кваліфікація, може розкритикувати і запропонувати рішення проблеми. Людина, в якої немає кваліфікації, може лише критикувати, а запропонувати нічого не може, бо вона не кваліфікована. То якщо ви не кваліфіковані пропонувати, то ви не кваліфіковані критикувати. Це треба зрозуміти. Це правило етики по всьому світу і сучасному. Да? Ну, в Україні його немає. В Україні привчали критикувати всіх і все, кому попало, для того, щоб людину можна потім було висмикнути суспільство і відправити в Сибір або розстріляти. Наприклад. У вас повторюється те ж саме, да? Можна розкритикувати торнадо, всім дозволити його критикувати, а потім висмикнути і засадити в'язницю. З 37 роком взагалі у вас нічого абсолютно не помінялося, щоб ви розуміли. Бо деякі люди думають, що вони живуть в цивілізованому правовому суспільстві в Україні. Ну це поки вас в ліс не повезли або в цю буцегарню не кинули. По почкам не дали, по ниркам. На розтяжку не поставили. От кого ставили на розтяжку, да, мінти, ті знають, про що я кажу. А коли не ставили про розтяжку, то ви просто ви самі не знаєте, де ви існуєте, де ви мешкаєте. Такі от справи. Давайте зараз повторимо те, про що ми розмовляли. Перше, це наша стратегія. Наша стратегія, як ми можемо перемогти людей, в яких є чималенькі матеріальні насамперед ресурси, це використовуючи їх недоліки. Їх недоліки – це страх, вони бояться, вони знають, що вони зробили неправильно. Кожен з них знає, що він зробив неправильно. Кожен з них сміливий, поки космонавти стоять. Тільки космонавти розсіються, ці люди будуть бігти, плакати, ставати на коліна, благати про, ну, щоб їх пощадили. Хай. Це перше. Це страх. Друге. Вони всі брехуни. Ця брехня їм теж дуже заважає. Ця брехня не дозволяє їм мати, скажімо так, єдиний фронт. Вони будуть одне одного зраджувати, вони будуть одне одного закладати, вони будуть одне одному там щось, якісь палки в шпиці вставляти. Розуміло? Бо це люди брехуни. Люди, організація, суспільство, які сплотяться навколо чесності і намагання бути чесним кожен день, з ким завгодно, ці люди сильніші, в них є перевага. Це по стратегії. По тактиці
Перше, закінчуйте своїми комплексами меншовартості, закінчуйте з розборами постійними. Не треба. Ви розбираєтесь, головна причина, от покладіть руку на серце, не для того, щоб знайти правду, не для того, щоб доказати правду. Ви ведете розборки між собою для того, щоб доказати, що ви краще за вашого опонента. Покладіть руку на серце і зізнайтесь собі в цьому. Це є частиною правди. Ви ведете розборки і не уступаєте, і прощення наробити та іншим людям для того, щоб доказати, що ви краще за них. Не робіть цього, не треба. Ми всі з плямами, як сонце, да? Мовне питання. Мовне питання є важливим, повторюю. Но воно не є вирішуючим, чи може людина боротися чи ні, чи може людина зі зброєю в руках захищати свою країну чи ні. Це треба розуміти. Правильно треба розставляти пріоритет. Воно не є першим. Але воно є другим або третім. Но воно не є першим. Тому за мовним питанням людину взяти і просто, я не знаю, принижувати, ну, не можна. Не можна. І я сам це іноді мене заносить. Ну, мені там образливо за НКВС на ці діла. Скільки українців знищили фізично. Скільки людей просто забили насмерть. І я тоді мене починаю заносити, і я починаю... Ну, я ніколи не відмовляюсь від того, що російськомовний простір інформаційний є інформаційним простором брехні. Ну, на жаль, і український є таким же самим. І це від нас залежить змінити український простір. Коли ми змінимо український інформаційний простір, що він буде відрізнятися від російського принципово. Принципово. А ця принципова різниця є правда і брехня. Коли українська... мовний інформаційний простір стане правдивим, от тоді буде все. І перемога, і зовсім інша країна, і зовсім інший рівень життя. Багато людей навіть цього не розуміє, не пов'язує. Але нам боротьба за мову повинна бути саме в такому плані, а не, зрозумієте правильно, запам'ятайте цю сентенцію, а не ми боремося, щоб ми не використовували язик брехунів Росії на язик брехунів України. То тоді принципової різниці нема. Ми повинні боротися за українську мову чесних людей проти руського язика лжецов. Розумієте? От тоді це буде сенс цьому. А інакше міняти шило на мило немає ніякого сенсу. І багато людей не хочуть це робити, і вони вважають, що це насилля над ними, над їхніми, якби над їхньою свободою. І останнє. Перестаньте критикувати, тому що багато з вас просто не кваліфіковані навіть це робити. Тому що критика без пропозиції, як це зробити краще, навіть не так же само, а краще. Це не критика, і вона не повинна сприйматися, і ви не повинні це робити. Коли хтось пропонує якусь ініціативу, цій людині насамперед треба допомогти, а не почати її одразу критикувати і казати, що з цього нічого не вийде. Цій людині треба допомогти. А допомогти можна конструктивною критикою, власною участю, допомогою власною, да, і пропозиціями, як це покращити. Але треба мати повагу до ініціатора ідеї, як до автора проєкту. Все. І все буде получатися у нас. Більш системно будемо розмовляти.